У Курській області ЗСУ уразили ще одну військову колону російської техніки. Про це пишуть Z-воєнкори у своїх пабліках. Орієнтовна локація біля райцентру Коренево. У своїх дописах воєнкори жаліються, що гіркий для російських вояків досвід нічому не вчить. Попереднього разу військову колону вщент розбили під Рильським. 9 серпня це сталося. Удар був масштабним. Окрім вантажівок, ворог втратив у живій силі 450 осіб. Втім, іншого способу перекидати військову техніку до місця приписки, ніж як колоною, на Росії ще не вигадали. Тож вони продовжують гратися в лотерею, проскочуть чи не проскочуть. Одну з таких колон також зафіксували на Курщині, у ній доставляли новенькі БМП-3, вже адаптовані до сучасних воєнних реалій, з навареними антидроновими мангалами, як ми їх називаємо, над баштою і гарматою. Це роблять там же, де їх і випускають на курган машин заводі. Тобто це вже заводська надбудова.